Війна вплинула не лише на Україну і на Росію, і за даними ООН, вона вплинула і на вартість продуктів із-за кордону. Минулого місяця світові ціни на продовольство зросли на рекордні 12%. Додали у вартості насамперед базові продукти харчування, це рослинна олія. Також значно зросли ціни на м'ясо, цукор та молочко. Зауважу, що на Україну та Росію пропадає близько третини світового експорту пшениці, 20% кукурудзи та близько 80% експорту соняшникової олії. Причина зростання цін тут проста та логічна. Транспортували все це вони через Чорне море, яке нині заблоковане.